Ну, власне, ось такими бадьорами, цікавими, а що найголовніше, корисними були перші 30 хвилин нашого ранку по-київськи, але це тільки початок, тож далі поговоримо про таке. Вихідні – найкращий час для оригінального дозвілля. Куди завітати нині протягом дня, які концерти будуть, ми вже вам розповідали. А ось наша журналістка Анна Косинська у своєму сюжеті, до речі, від завтра у столиці школярі підуть на весняні канікули, розповість про те, куди сходити зі своїми дітьми. Натомість цю тему, куди сходити вже сьогодні, розповість наша журналістка Катерина Соляр. Вона розкаже, де та як можна прямо сьогодні у столиці вивчити обряди та традиції саме весни. Ну що ж, а наприкінці цієї години до нас у студію завітає Максим Степанов. З ним сміхотерапевт, котрий розповість не лише про користь сміху, а й покаже цікаві вправи. Отож, ми продовжуємо заряджати вас позитивом. Усміхайтеся, готуйте себе до сміхотерапії і не перемикайте. Дякуємо, що не перемикаєте. Наш прекрасний ранок по-київськи триває. І просто зараз ми пропонуємо вам збадьоритися і зробити зарядку. Але не на самоті, а у компанії цього милого поросятка. Ця свинка вміє так гарно танцювати, що їй точно могли б позаздрити навіть Ріана і Бійонсі. Ой, у тварин усе як у людей. Допоки одні розважаються, інші наполегливо працюють. У Нью-Йорку маленький поні в лікарні працює психотерапевтом. Медики США розробили новий метод терапії. Одужати хворим дітям допомагають маленькі коні. Відтак, в одну з лікарень Манхеттена було доставлено 10-місячне лоша на ім'я честь. Медики відібрали найбільш складних пацієнтів, які можуть гратися з ним. Ось такий він цікавий, часом чудернацький світ тварин. Любіть братів наших менших і не забувайте їм допомагати. Ну, а ми будемо рухатися далі. Весна підготувала киянам неприємний сюрприз. Наприкінці березня засніжило. Працівники комунальної корпорації «Київавтодор» уже другу добу проводять роботи з прибирання шляхів. Детальніше ж про те, як проходять прибирання столичних доріг, нам розповість Олександр Павловський, начальник відділу утримання автомобільних шляхів комунальної корпорації «Київавтодор». Він з нами на прямому зв'язку. Доброго дня! Добрий день! Доброго дня! Доброго дня. Дякуємо, що з нами зв'язалися. Скажіть, будь ласка, які роботи виконуються наразі і скільки техніки та фахівців задіяно в цих роботах? Так, роботи із сніговрубою сьогодні розпочато о 3-й годині ночі. Задіяно 175 одиниць снігоприбиральної техніки та 21 бригада для ручного прибирання. За цей період витрачено 917 тонн солі та 370 тонн піско-соляної суміші. Роботи продовжуються. Пане Олександре, а чи готові спеціалісти до можливого погіршення погодних умов з огляду на прогнози? Так, готові. Техніка на поготові. В достатній кількості в нас залишки протижеладних матеріалів та паливо-мастильних матеріалів. Так що ситуація контрольована. Пане Олександре, дякуємо вам, що змогли з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що про прибирання снігу з київських доріг нам розповів Олександр Павловський, начальник відділу утримання автомобільних шляхів комунальної корпорації «Київавтодор». Ну, ми ж рухаємося далі. Реорганізація Пенсійного фонду України в місті Києві стане першим кроком до створення єдиного соціального простору, заявив заступник голови КМДА Микола Поворозник. За його словами, реформа системи соціальних послуг наблизить соцслужби до людей, а не створить їм додатковий дискомфорт. Окрім того, створення єдиного соціального простору дозволить вирішити низку питань, зокрема, компактне розміщення відповідних служб в одному місці, аби люди мали змогу економити час та отримувати якісне обслуговування. У будинку митрополита Національного заповідника Софія Київська триває виставка, присвячена 160-річчю від дня народження видатного скульптора та художника Михайла Врубеля. Такої колекції немає більше ніде в світі. Усі експонати на ній унікальні. Експозиція розповідає про життя і творчість Врубеля у листах, світлинах, спогадах його друзів та рідних. Тут представлена на планшетах його біографія, тут представлені скульптури, які показують портрети Врубеля. Також тут представлено з наших фондів ескізи, копії, верніше, ескізів до розписів Володимирського собору. Крім цього, на виставці представили унікальний предмет – ослінчик, який Врубель виготовив власноруч, адже був невисокого зросту, тож за допомогою цього ослінчика міг виконати художні розписи київських храмів.
Це унікальна річ, тому що на теренах колишнього Радянського Союзу, де у Петербурзі, у Москві, у нас в Києві, в Україні, врубель мешкав в різних квартирах, в різні адреси були в нього, ніде немає меморіального музею і не збереглися його власні речі. І сьогодні от ми представляємо саме той табурет, який в нас тут зберігається у заповіднику вже довгі роки. На Луганщині викрито агентурну мережу терористів. Про це повідомили у прес-службі Служби безпеки України. Згідно з інформацією, правоохоронці затримали 12 інформаторів, які працювали у Старобільську, Біловодську та Марківці. Вони надавали бойовикам дані про дислокацію та приміщення підрозділів сил АТО. Інформація також використовувалася для підготовки низки диверсійно-терористичних актів на військових та інфраструктурних об'єктах Луганщини. Відомо, що діяльністю інформаторів керували представники терористичних угруповань, яких своєю чергою координували спецслужби Росії. Наразі триває слідство. І до новин спорту. Українки здобули дві медалі на чемпіонаті світу з легкої атлетики у приміщенні. Про це повідомили у прес-службі Національного олімпійського комітету України. Згідно з інформацією, у змаганнях із багатоборства Анастасія Мохнюк посіла друге місце, а Аліна Федорова здобула бронзову нагороду. Ми ж продовжуємо наш прекрасний ранок по-київськи, Влади. Знаю, що тобі добре відомі українські традиції. Ось, які ти можеш пригадати, але там не з усіх, а ось ті, що конкретно стосуються весни. Весни, ну, одразу чомусь спадають на думку веснянки. Так, це завжди було. Так, дуже часто співали. Багато традицій пов'язано з городніми роботами. Так, як там почати сіяти, як там ту саму картоплю саджати. Ну, напевно, ось так. Ну, знаєш, а я пригадую, що у нас були уроки українознавства в школі, і ми спеціально до цього уроку випікали печиво, але не звичайне, а у вигляді пташечок. Приносили його тоді на урок. Усі разом виходили на двір. На щастя, нам завжди щастило, тому що була дуже хороша погода. Всі виходили, брали цих пташечок і співали різноманітні веснянки. Ось там на кшталт, що ж ти весно принесла, там принесла я вам літочко, і все, ще й запашне зілечко, ще й зеленою травицею, і холодною водицю. І це все так було весело. І завжди здавалося, що якщо була там погана погода, там не дуже теплі температури до цього дня, але ось ми вийдемо, покажемо цих пташечок, з'їмо, і тоді вже точно настане весна. Може, і нам так з тобою варто зробити, аби нарешті скінчився сніг. Ну, коли буде літо, візьмеш Настю, напечеш печиво і вийдемо з телекомпанії, будеш співати веснянки. Але до весняних обрядів також можна сміливо віднести і Великдень, адже це найголовніше свято весни. Та де там весни? Взагалі усього православного світу. Ну, дійсно, тут складно з Владом не погодитися. І взагалі всі ці свята в українців традиційно супроводжувалися цікавими звичаями та обрядами. Ну, окрім веснянок, цікаво ж дізнатися, якими саме. І про це нам може розповісти Катерина Соляр. Вона вже з нами на зв'язку. Катю, привіт! Доброго ранку! Раді тебе знову вітати. Отже, де сьогодні можна вивчити українські народні традиції або, власне, їх пригадати, хто забув? Доброго ранку, я знаходжуся в музеї Івана Гончара для того, щоб розказати про альтернативу проводження сьогоднішнього дня, скажімо так. Для тих, хто не хоче гуляти сьогодні по вулиці, тому що погода все ж таки не дуже сприяє, хочу сказати, що сьогодні в музеї Івана Гончара будуть проводити лекції про весняну обрядовість українців. Що це за лекції, що підготували і чому ж все ж таки не приходить весна до нас, може тому, що ми її неправильно закликаємо, нам розкаже Максим. Доброго вам ранку. Доброго ранку. І розкажіть нам, що ж це будуть за лекції, коли почнуться і кого чекаєте в гості? Доброго ранку, кияни. Мене звати Максим. Я співорганізатор школи батьків-матерів України, яка вже діє 2 роки. От, і ми проводимо різноманітні лекції на тему української звичайності в музеї Гончара. І сьогодні у нас відбудеться чергова лекція, яка присвячена весняній обрядовості. Чекаємо ми, звісно, що всіх охочих, всіх бажаючих познайомитися ближче з українською культурою та звичаями і долучитися до нашого сьогоднішнього святкового дня. От, наша дата сьогодні співпала не випадково, адже, як ми знаємо, сьогодні настає час новоліття. Тобто день, коли день починає бути довшим, ніж ніч. І це час, коли весна перемагає зиму, наступає новий час для нових звершень, для нових робіт і для нових починань. От, ну, як ми бачимо, зима не хоче відступати сьогодні, але можливо це тому, що ми ще й гарно не покликали весну. Тому сьогодні ми збираємо людей, будемо проводити весняні звичаї, співати веснянок, закличок весні, гаївок, от, і будемо кликати нашу весну до нас.
О котрій починаємо? Сьогодні починаємо наш захід о 12:00. Тривалість буде десь близько 2 годин. Вхід у нас вільний. Вітаються благодійні внески для підтримки проєкту. Тому запрошуємо всіх бажаючих, хто зацікавився цією темою. І також хочу сказати, що у нас буде ще 2 анонси подій, які стосуються також весняної обрядовості. Ну, перше, сьогодні також відбудеться, так би мовити, так, ну, анонси Катя нам обов'язково розповість і передасть. Я сподіваюся, 2 годин буде достатньо, аби дійсно закликати весну і змінити ось таку погоду на сонячну. Я ж нагадаю, що з нами на прямому зв'язку була Катерина Соляр, котра розповіла про лекцію «Весняна обрядовість українців», котра вже сьогодні відбудеться у столиці. У США щеня німецької вівчарки по кличці Луна повернулася до свого господаря через 5 тижнів після того, як випало за борт човна під час риболовлі в Тихому океані біля узбережжя Каліфорнії. Песик зник, коли човен був на відстані декількох кілометрів від берега в районі острова Сан-Клемен. Протягом декількох днів її господар продовжував пошуки, але безуспішно, після чого він залишив сумний запис у себе в Фейсбук, в якому повідомив, що Луна загинула. На острові Сан-Клементе знаходиться тренувальна база ВМС США. Власник собаки попередив військових про те, що біля острова пропала його вівчарка. А вже за кілька днів персонал бази виявив Луну, що сиділа біля дороги. Собака приязно виляла хвостом, військові покликали її і передали ветеринарові. Той заявив, що тварина виглядає трохи худою, але загалом абсолютно здорова. Ймовірно, вона вижила, харчуючись гризунами і рибою, викинутою на берег. Пізніше собаку доставили господареві, який в новому повідомленні на Фейсбук зізнався, що в душі завжди знав, що Луна справжній боєць.